Так, злізли ми в такі хащі і попали прямо на галявину білих. От, раз. Зривай. Так. Так. Ось. І складаєш сюди. Так. Раз. Отут ще один. Ось. Тут-то. Три. І бачу ще три. Ще три? Так. А от, прямо в тебе під палкою. Чекай, ага. Чекай. Дай зачекай хоч фотографії. Раз. Ти догортай. Якісь дивні, такі світлі. Знайшла. Ой, дивіться, ще під ногою десь. Опа, ще один. Дивіться, ще один. Ще один? Ой, ще один малий. Бери всіх. Давай цей зривай. Тут ще є один прихований красавчик. Може, він не один. Але звідки тут білі? Задні не по це, не по душі. А хто казав, що немає тут людей? Я, чесно, тут на білі не сподівався. Ми тут знаходимо. Так? Ну, типу, я не пам'ятаю, чи це саме тут. А тяжкі. І це все на одному місці. Причому десь в хащах між полями. І рамочка. Є ще? Не знаю. А вон є? Це вже за нами. Є ще один. Є ще один, по-моєму, вправішує те. Це порховка. Це порховка? Порховка. Порховка? Порховка. Тут треба ще глянути цю полянку, бо тут, можливо, маленький. От є ще маленький. Тут кигати, це гнісно. Раз, два, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять на одному місці, на трьох квадратних метрах. Іду, іду, щось дружина знайшла. Йой! Ну дивіться, це по-перше лайк, це по-друге підписка, а по-третє не знаю, тут два лайки треба ставити. Значить, тихо. Раз. Зривай зразу. Два. Це поляна мрії. Три. Так, потрохи. Три. Чотири, п'ять, шість. Сім. Сім, я поки що нараховую. Там, де пакет, 8-9. Десь тут був. Короче, більше, знову більше 10 грибів в одному місці. Може 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. На попередній поляні було 14. Ну я такого давно не бачив, це шок. Ще один. Так. Пум-пум-пум-пум. Ну, мені здається, Льона, дивись, я бачу там штук 10. Бери то все сходи сюди. Ага, чекай, що цього треба зняти. А то я тоді йду знімати, а ти прийдеш.
Так, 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 так. Тун-тун-тун-тун-тун. Три поки що. Так, є аж на сімейка. Ну, з тим, що я спочатку зірвав, то вже чотири. На сушку, так. Хопа. Ти моя сімейка, невеличка. Опа, і тільки що зразу ще одного знайшов. Парочка є. О, а пахне. Так, ми трохи перебралися в ліс. І тут продовжуємо далі такі бочечки збирати. Опанати. Ось тут. Ку-ку. Хтось сказав, що треба місце загортати. Місце треба загортати. І знову жабка стрибла. Або хтось його вбив. Скажи. Опа. Ага.